Вітаю, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви дізнаєтеся про 10 найпоширеніших помилок травня 2023 року. Такі добірки вже стали традиційними, але й досі не мають рекламної інтеграції, тому енергію для створення цього відео надали спонсори каналу. Подякуємо кожному та кожній з цих розкішних людей. Якщо ви не маєте змоги підтримати канал фінансово, то вподобайка, коментар та поширення цього випуску стануть вашим внеском у збільшення кількості носіїв красної української мови. А тепер рушаємо до помилок красномовців, на які я натрапив у травні 2023 року, та моїх рекомендацій щодо їх виправлення. Розпочнімо зі слова «однофамілець». Багато з нас вважають це слово калькою з московської мови, але це не так. No! Розумію, що на перший погляд це може здатися дивним, але увага, російська мова не має власного слова для позначення прізвища людини. Московити, до речі, і варіанту своїх прізвищ не мають. Тому називають російськими прізвища, які закінчуються на «ов», наприклад, «Іванов, Петров, Сідоров». Що? Насправді ж така форма прізвища є болгарською. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Ви, напевно, звертали увагу, що на відміну від російських, питомі українські прізвища часто походять від назв професій або від козацьких прізвиськ. Українські прізвища часто закінчуються на «ко» або на «ук». Ось простий приклад. Гончар, Гончаренко, Гончарук. Це три абсолютно типові українські прізвища, їх не сплутаєш із жодними іншими у світі. Так само, як і типові грузинські або вірменські прізвища, наприклад, Саакашвілі – це грузин, а Параджанян – це вірменин. Такі особливості, на мій погляд, вказують на наявність та давність окремої нації у випадку з грузинами, вірменами та українцями. Відповідно, це вказує і на відсутність окремої нації у випадку з московитами. Ну, я кажу так, як є. Та повернімося до прізвищ. Нас не має дивувати, що на Московії катма власних прізвищ чи навіть власного слова для позначення прізвища людини. Адже на Московії рабовласництво або так зване «кріпосне право» скасували лише 160 років тому. Ви все правильно почули, лише 160 років тому. В Україні ж, для прикладу, вже за часів Хмельницького, тобто 400 років тому, кріпаків не було. У козацькій Україні люди вже 400 років тому самостійно обирали собі лідера, якого називали кошовим отаманом. Ось тому нині в Україні можуть відбуватися революції та майдани, а на Московії або Біло-Московії не можуть. Народ в Україні має генетичну пам'ять козацьких повстань та свобод. А на Московії чи Біломосковії революції неможливі, адже там не було козацтва. Люди на тих територіях вже багато століть безперервно живуть у диктатурі. Революції на їхніх територіях – це завжди або повний провал через малу кількість учасників, або велика громадянська війна. Одну з таких великих громадянських війн на території так званої Російської Федерації ми з вами незабаром обов'язково побачимо. Хороший русський, ти мертвий русський. Так от, коли рабовласництво на Московії скасували, їм знадобилося слово для позначення прізвища. І московити запозичили слово «фамілія», яке у буквальному перекладі з латини означає «родина». Ну і оскільки слово «фамілія» не є московським, то, по-перше, українська мова також може його запозичити і використовувати, утворивши своє слово «однофамілець». Ми ж не називаємо московськими слова «діаспора», «голкіпер» або «менеджер». Ми запозичили їх так само, як і московити. А по-друге, замінити слово «однофамілець» можна двома синонімами. Перший – це слово «теско», якщо однофамілець – чоловік, а другий – слово «теска», якщо йдеться про жінку. Обидва ці слова можуть позначати як однакове ім'я, так і однакове прізвище. Наприклад, «мій теско – пан Максим» або «моя теска – пані Продеус». Якщо ви вважаєте, що лише одне зі слів «вірогідний» та «імовірний» можна використовувати, то це не так. Попийте заспокійливі, дурні баби. Обидва слова можна і треба вживати, але вони є різними за значеннями. Слово «вірогідний» означає, що є щось гідне вашої довіри,
Щось вірогідне, щось, чому можна довіряти, щось правильне, перевірене та достеменне. Синонімом до слова «вірогідний» є слово «достовірний». Отже, правильно буде сказати «вірогідні докази», «вірогідні факти», «вірогідні джерела інформації», які доводять причетність московського диктатора до викрадання дітей. А от слово «імовірний» означає «можливий», тобто той, що може стати реальним, може бути втіленим у життя. Тому правильно буде сказати «імовірно, контрнаступ України розпочнеться вже цього місяця». Або «так, у Гаазі є вірогідні докази імовірного геноциду, який московити чинили в Сирії». У кожному випуску з цієї добірки я пропоную вам повертати умовлення питомі українські слова. І сьогодні ми з вами повернемо до щоденного вжитку слово «хідник». Саме так українською правильно називати ділянку вулиці, призначену для пішоходів. Зараз ми часто використовуємо запозичене слово «тротуар», яке в українському реченні, на мій погляд, звучить недолуго. Натомість слово «хідник» є просто розкішним у своїй логічності та красі. Ходити, пішохід, хідник. Вперше це слово я почув на екскурсіях Сергія Савченка у Києві. Рекомендую. Отже, правильно буде сказати так. ЗСУ залишили на хідниках російських міст багато пошматованої вати. Вкотре повторю, що українська мова має більше слів за московську, тому часто те, що московити висловлюють кількома словами або навіть цілими реченнями, ми з вами можемо сказати одним влучним словом. Наприклад, вислів «займатися коханням» є калькою з московської мови, адже українська має слово «кохатися». Отже, неправильно буде казати, коли ми займаємося коханням, сусіди грюкають у стіну. Натомість правильно, ми кохалися так, що сусіди вийшли покурити. Почнімо з того, що слова «веснушки» в українській мові немає взагалі. Є слово «веснянки», але воно означає пісні, які співають на весні. Весняні пісні – веснянки. Найдавнішою функцією веснянок є магічне закликання весни, як мітологічної сутності. Приклад веснянки ви нещодавно могли почути в анімаційній стрічці «Мавка». Веснянки виконуються поряд з іншими традиційними українськими піснями, такими як «Колядки», «Щедрівки» та «Засівалки». Колядки виконуються на Різдво, засівалки вже після Нового року на свято Василя, коли, власне, засівають. А от «Щедрівки» бажають слухачам добробуту. У засівалках, як правильно, є слова на кшталт «сію, вію, посіваю», і їх співають зранку, коли ходять засівати. А от «щедрівки» можна розпізнати за наявністю слів «добрий вечір» або «щедрий вечір». Ну, а веснянки виконуються вже, звісно, весною, наприклад, на Великдень. Отже, веснянки – це весняні пісні. А от пігментацію на шкірі обличчя, плечей, шиї або грудей, яка охороняє нашу шкіру від шкідливого випромінювання, українською правильно називати словом «ластовиння». Ось це ластовиння. Воно найчастіше є на шкірі білявих та рудих чоловіків та жінок. Якщо ви скажете, що у когось на обличчі веснянки, то ця людина, певно, витатуювала собі на обличчі тексти весняних пісень. Увага, запитання. Чим хороший танцівник відрізняється від поганого? Увага, відповідь. Хороший танцівник знає, що одне іншому не заважає. Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до доканату. Я це до того, що в Україні досі є прошарок поганих танцівників, для яких мова, історія та культура завжди не на часі. Це однозадачні тваринки, які не розуміють, що можна розвивати економіку та культуру одночасно. Одне іншому не заважає. Тому кожного, хто виє про те, що українська мова не на часі, ми принагідно можемо називати розкішним словом «неначасун». На мій погляд, це слово ідеально їм пасує. Усім неначасунам вже дуже скоро доведеться переїхати туди, де розмовляють їхньою улюбленою мовою. Буває, що неначасуни поводяться занадто нахабно та зухвало.
І ви шукаєте новий правильний відповідник, аби назвати їх. У такому випадку українська запропонує вам розкішну добірку злайливих слів. Зараз я наведу лише кілька з них. Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить. Зарозумілого неначасуна можна назвати вишкрипком, вилупком, вишкварком або просто мамограєм. Ви ж знаєте, що слово «виграти» в українській мові означає не лише здобуття перемоги, правда? Про всяк випадок скажу, що виграти у когось означає перемогти, а от виграти когось має дещо інакший сенс. Піська. Тому мамограй – це саме про них. Адже вони так сильно люблять Україну, розповідаючи про вузькоязичних воїнах на фронті, що принципово спілкуються мовою ворога в тилу. Та ще й агресивно її захищають, докоряючи українцям за вимогу спілкуватися українською в Україні. Ну хіба не мамограй? А коли чую слова про те, що вони тут народилися, завжди бачу таргана, який народився на чиїсь кухні і кричить власникові будинку, звертаючись своєю тарганською мовою, що тепер це його кухня, бо він тут народився. І всі таргани тепер мають на цій кухні рівні права, точно такі само, як і власник будинку. Скотиняки! І ще при цьому тарган звинувачує власника будинку у тому, що тарганів на цій кухні ущемляють, адже кажуть, що не розуміють їхньої тарганської мови. Було б смішно, якби не було так сумно. Це ж було вже. Вишкребок, вилупок, вишкварок та мамограй. Розкішні слова. Використовуйте принагідно. На третьому місці у нас типова помилка, яка, знову ж таки, виникає через бідність московської мови. Нині ми поговоримо про різницю між словами «зразок» та «взірець». Зразок – це шаблон, типовий приклад чогось. А взірець – це еталон, щось варте наслідування, щось виняткове, щось надзвичайне. Вважаю, що треба навести лад із використанням цих слів. Нині часто вживають словосполучення «зразкова поведінка», «зразковий колектив». Я рекомендую у цих випадках замінювати їх на «взірцева поведінка» або «взірцевий вчинок», або «взірцевий колектив», «взірцева команда», «взірцеве виховання». Адже якщо ви кажете, що поведінка або виконання є зразковим, то це означатиме, що вони є шаблонними, ну, такими, як у всіх. А не еталонними. Батя, я стараюсь. Зразкова поведінка є просто достатньою, середньостатистичною. А от взірцева поведінка є такою, яка варта наслідування. Взірцева поведінка є винятковою та еталонною. Приклад. Із взірцевою мужністю наші воїни вже 9 років захищають нас від орди зразкових мамограїв. Ще один приклад. Після зустрічі з українськими воїнами російська армія перетворилася зі взірцевої на зразкову. Тепер наведемо лад зі словами виняток, виключення, вилучення та вимкнення. Виняток – це відхилення від звичайного, загальноприйнятного, щось надзвичайне. Також виняток вживається у значенні «взірець». Виняткова поведінка – це те саме, що й взірцева поведінка. Винятковий мамограй – це те саме, що й взірцевий мамограй. А виключення – це дія, під час якої відбувається виключення когось з певної групи. Наприклад, правильно казати, що депутата виключили з партії. Пропало все. Ще існують слова «вилучати» та «видаляти». Їх теж часто плутають. Видаляють зуб або апендикс. А вилучають публікацію із сайту, світлину з Інстаграму. Також вилучають пост із Фейсбуку. Okay. Важливо не плутати слова «виключати» та «вимикати». Якщо ви натискаєте на кнопку, аби увімкнути світло, то ви вмикаєте світло. А якщо натискаєте ще раз, то ви вимикаєте світло. Прилад, який ви для цього застосовуєте, називається «вимикач». Саме тому жодних графіків відключень світла бути не може. Це калька з московської мови. Можуть бути лише графіки вимкнення світла, графіки відсутності або графіки наявності світла тощо. Ось вам приклад. Російське телебачення повністю вимикає здоровий глузд, а деяким взірцевим мамограям
схоже, навіть видаляє мозок. У мене друг є, він в ванною утром ложиться і піраміду на голову надіває. Ну і на першому місці наш головний розбійник. Щоразу, коли кажемо тост під час святкування дня народження, чи тост на весіллі, чи просто коли листуємося у месенджерах, майже всі ми пропускаємося цієї помилки. Зауважте, що бажати означає мати бажання. Простіше кажучи, бажати дорівнює хотіти. Я бажаю означає я хочу. Коли ви кажете «я бажаю вам щастя», то це буквально означає «я хочу вам щастя». А от слово «зичити» означає висловлювати побажання, або інакше кажучи «віншувати», висловлювати віншування. Тому правильно буде сказати так «я бажаю, аби вся Україна від Сяну до Дону повернулася до української мови. І щиро усім нам цього зичу». Отже, якщо ви когось віншуєте, тобто висловлюєте привітання, зичите комусь щось, то правильно буде казати так. Я зичу тобі та твоїм близьким щастя, здоров'я, добробуту та усіляких гараздів. Многое літа. Слава Україні! У травні я маю день народження, і якщо після перегляду цього відео у вас виникло бажання зробити мені подарунок, то перекажіть будь-яку комфортну для вас суму на потреби ЗСУ. У коментарях напишіть, яку саме суму ви переказали. Так я знатиму, що ви зробили мені подарунок. Навіть якщо це буде лише 5 або 10 гривень, не соромтеся, адже якщо понад 20 тисяч глядачів перекажуть на ЗСУ по 10 гривень, то всі разом ви зберете 200 тисяч гривень для потреб наших воїнів. Це дуже проста математика. Ну і обов'язково підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, якщо ще не зробили цього. Поширюйте відео у популярних групах та чатах, аби красної української мови навколо більшало. Все буде Україна! Успіхів!